Соціальна нерівність полягає у тому, що уряд наділяє необмеженими повноваженнями роботодавця, в той самий час він суттєво порушує соціально-економічні права працівника і також обмежує право працівника на відновлення порушеного свого трудового права. Зокрема, обмеження строку звернення до суду за заборгованою заробітною платою, розширення можливості для роботодавця для звільнення працівника без причин, а просто за бажанням роботодавця, також обмеження часу відпочинку, обмеження в розмірі заробітної плати, зменшення пільг і компенсацій.